Привіт усім! Сьогодні ми приготуємо смачні та корисні детокси. І у цьому нам допоможе Денис. Денисе, а що ж таке детокс? Доброго дня! Детокси є дієвим стимулятором імунної системи, що виводить з організму різні токсини і шлаки. Для першого детоксу нам знадобиться це мед, лимон, також корінь імбіря. Розпочинаємо готувати лимонну чистоту. А чим ж корисний цей детокс? Він очищує кров, виводить токсини і також омолоджує шкіру. Другий детокс у нас буде бурякова терапія. А поки готуються інгредієнти для другого детоксу, я спробую лимонну чистоту. Денисе, а чи є якісь продукти, які не слід змішувати у детоксі, щоб не зіпсувати його смак? Ні, немає. На цьому прикладі ми можемо тут бачити і овочі, і фрукти. У другий детокс у нас увійде це буряк, селера, стебло, також петрушка і яблуко. А як буде називатись другий детокс? Другий детокс буде називатися бурякова терапія. Також розпочнемо приготування нашого детоксу – бурякова терапія. Беремо яблука. Але скажіть, а чому ви вибрали саме цю професію? Тому що вона не тільки цікава, вона ще є і творча, люблю готувати. І взагалі мені це дуже подобається. Денисе, а чим ж можна подавати такий детокс? Такий детокс можна подавати також, додавати туди оливкову олію для хорошого засвоювання всіх речовин і також свіжою петрушкою. А виглядає воно доволі цікаво. Також бурякова терапія, детокс, який ми зробили, тонізує організм, виводить всі токсини, зміцнює судини і також є дуже хорошим антиоксидантом в даному випадку. А можеш спробувати його? Так, звісно. Будь ласка. Дякую. Смачно. Відчувається як і яблуко, так і буряк, також селера. Такий детокс я точно приготую вдома. Денисе, а з яких продуктів буде третій детокс? Третій детокс у нас буде для ягідної бадьорості. Нам буде потрібно молоко, вершки, свіжа полуниця, пюре, банан і також смородина. А чи можливо такі детокси приготувати у домашніх умовах? У домашніх умовах? Так, можливо. Для цього потрібно мати або фреш, або кутер такого плану, або кухонний комбайн, блендер. У цьому детоксі дуже красивий колір. Можна скуштувати? Так, цей детокс також є ідеальним для легкого сніданку, який заряджає вас порцією всіх мікроелементів і амінокислот на цілий день. У цьому детоксі дуже лагідний смак. Він дійсно смачний. Ангеліна, тепер ми сьогодні спробували зробити ці чудові детокси.
я думаю, що кожен із наших глядачів і також ти зможеш це зробити вдома. Я з радістю пригощу цими детоксами своїх рідних, маму, тата та брата. Дуже дякую. Дякую вам за те, що навчили нас і показали, як правильно їх готувати. До нових зустрічей! Привіт, друзі! Лінфен – це улюблений напій німці. Зараз ми дізнаємось, як приготувати безалкогольний глінтвейн та розкажемо, як зробити його в домашніх умовах. Тож розпочнемо. Максиме, що нам потрібно для приготування безалкогольного глінтвейну? Взагалі, для приготування безалкогольного глінтвейну нам потрібен сік. Його можна використовувати або виноградним, або можна брати і гранатовий сік, і журавлиний, і яблучний сік. Ну, сьогодні ми будемо використовувати виноградний сік. Ми беремо 750 мг виноградного соку і виливаємо її у нашу ємкість. Ось. Далі ми додаємо 150 мг чистої водички. Потім нам потрібно додати фрукти. У нас є для цього яблука, які класично використовують для приготування глінтвейна, апельсин та лимончик. Зараз ми будемо з тобою їх нарізати. Ми беремо апельсинку і нарізаємо її скибочками. Далі ми ложимо наші апельсинки у ємкість. Можна просто так от закидати. Далі ми будемо нарізати наш лимончик. Таким самим чином, скибочками, ми будемо додавати лимончик у наш глінтвейн. Для того, щоб глінтвейн не був дуже кислий, ми додамо тільки 3 скибочки лимону. Далі ми беремо головний компонент глінтвейну – це яблуко. Яблука ми будемо нарізати кубиками, тому що так вони краще проварюються. І найголовнішим, те, що прикрашає глінтвейн, це є спеції. У нас сьогодні на столі є мед, мелена кориця, гвоздика, кардамон та мелений імбир. Також у нас є зірочки анісу та кориця в паличках. Для того, щоб глінтвейн не був дуже кислий, можна додати або цукор, або мед. В нашому випадку ми будемо додати мед буквально 2 чайних ложечки. Взагалі зі спеціями та приправами можна експериментувати. Це є не класичний варіант. Меленої кориці ми додаємо лише пів ложечки, тому що якщо ми додамо більше кориці, чим треба, то після приготування напою кориця може залишатись на зубах, тому не потрібно додавати багато. Далі ми додамо 6 бутончиків гвоздики. Ось бери гвоздичку. Далі ми додамо зернятка кардамону. Їх потрібно кидати теж лише 6 штучок, тому давай будемо разом додавати.
Усе чудово. І так як ми маємо сьогодні у нас мелений імбир, можна додати трошки меленого імбиря. Наше зілля готове, можна відправляти його на маленький вогонь, але головне те, що глінтвейн не повинен закипіти. Тобто оптимальна температура для його варіння 70-80 градусів. Як тільки на поверхні глінтвейна з'являться маленькі бульбашки, його потрібно одразу ж знімати з плити. А тепер ставимо це все на плиту. Ось наш глінтвейн вже готовий. Зараз ми будемо його розливати по нашим стаканам. А з чим можна пити безалкогольний глінтвейн? Взагалі, безалкогольний глінтвейн краще пити з несолодким печивом, або з пісочними виробами. Сьогодні я запропоную нам випити цей глінтвейн просто зі скибочками чорного шоколаду. Так як глінтвейн наш має солодкий присмак, чорний шоколад буде ідеальним для смакування цього напою. Тримаю. Ось і наш шоколад. Взагалі дітям рекомендується споживати лише невелику дозу шоколаду. І головною нашою окрасою глінтвейну буде паличка кориці. Тримай. Її можна кидати прямо у напій. Так. І зірочки анісу. Тримай. Можна кинути одну-дві штучки. І все, наш глінтвейн готовий. Смачного. Дякую. Як смачно. Друзі, спробуйте і ви приготувати безалкогольний глінтвейн. А про те, як у вас це вийде, пишіть нам у листах на адресу редакції програми, яку ви зараз побачите на екрані. До зустрічі! Бувайте!